Він має рідкісну генетичну недугу, ба навіть більше – рак. Лік його життя йде на хвилини. 12-річному Віталикові не вистачає коштів на операцію. Потрібно 30 тисяч євро для батьків-пенсіонерів. Це завелика сума. Їхній рахунок банку, на який надходили гроші, обіграла працівниця фінустанови. Та вони все одно не опускають рук. Хлопчик навіть взявся самотужки робити аплікації, а все вторговане відкладає на лікування. Про неймовірну витримку і мужність маленького хворого – Юлія Янчар. 12-річний Віталик роздивляється роботи, які він разом з іншими дітками клеїв на тренінгах з арт-терапії. Ось церкву я зробив, от тут сонечко, от тут наче так, як цвіточки, наче якась як полянка. А мама – все. Це моя мама, я її зробив. Ми ж його любимо сьогодні, вже одне сутки. Це вперше за останній рік Віталик вийшов в люди і вперше далеко від лікарні. Весь навчальний рік він не був у школі через недугу. У нього шкіра почала вкриватися лускою. Це рідкісна генетична хвороба – іхтіоз. Її майже вдалося побороти. І тут лікарі озвучили ще один діагноз. І вказується, що в його острий легкообластичний лікоз. Це називається рак крові. Йому терміново потрібна пересадка кісткового мозку. За донора найкраще підходять рідні. Коли про це дізналися батьки, захвилювалися і вирішили Віталику розповісти правду, як він з'явився у їхній сім'ї. Валентина з чоловіком пояснили синові: «Ти особливий». Вони мріяли про дитину 19 років, але так і не змогли народити. Віталика взяли з притулку. Він – сирота. Валентина боялась відкривати цю правду, бо він їй за сина. Як він узнав, що він усиновлений, він же душе, ще лучше до нас почав відноситися. Мамусик, моя мамочка, моя ріднесенька. Надію на одужання дали в клініці в Італії. Виставили рахунок 120 тисяч євро. Там знайшли вже донора і готові на операцію. От тільки вимагають 100% передоплати. Для батьків-пенсіонерів це непіднімна сума. Допомагали і односельчани, і незнайомі люди. Операцію планували на початок квітня. Та Віталик ще у Києві, бо кошти не всі зібрали. Не вистачає майже 24 тисячі євро. То Віталіка часу немає. Він повинен бути вже в Італії. Тобто розрахунки йдуть на секунди. Він не склав рук і допомагає сам собі у творчості. Наївні дитячі аплікації зараз для нього шанс назбирати бодай щось. Всі вони на продаж. Дивлячись на мужність малого сина, мама не стримує сліз. Плаче, бо на гроші, які вони так довго збирали, зазіхнули інші. Працівниця банку, в якому відкрила рахунок для збору коштів, обікрала сім'ю майже на 30 тисяч гривень. Міліція почала кримінальне провадження, банк гроші спершу обіцяв повернути, та тепер дав заднього. Я зверталася до банку, вони сказали, що не безпокуйтеся, гроші вернуть. Але до цього часу гроші не вернули. Звісно, мені жалко. Це ж не мої гроші, це дитячі. Я все надію живу, що я його вилікую. Йому потрібне диво, а для дива достатньо навіть однієї гривні і одного кліку на сайті Української біржі благодійності. Ця організація в Україні вже встигла допомогти багатьом діткам з унікальними історіями. Всі зібрані гроші йдуть напряму до клінік, і шахраям до них не дістатися. Бо кожна гривня підзвітна, і кожен, хто пожертвував, бачить свій внесок на екрані. Звертаємося до всіх українців, будь ласка, не стойте осторонь. Цій дитині справді дуже потрібно диво. І якщо кожен з нас дасть 1 гривню чи 10 гривень, то ми дуже швидко назбираємо ці кошти, і Віталік зможе отримати те лікування, яке він потребує. Тут же і інформація, скільки ще залишилося дозбирати. Кожна, наприклад, транзакція, остання була сума 37 гривень, яка була заплачена сьогодні. Він вірить в своє одужання, бо має мрію і дуже хоче її втілити. Я хочу виздоровити, виростити і построїти свій бізнес. Поставити лікарню для онкохворих дітей, щоб лічити їх безплатно, щоб пересадку кісткового мозга робити безплатно, це трансплантації, будь-що, щоб робити безплатно, щоб не їздити діткам за границю. Юлія Янчар, Віталій Саприкін, програма «Вікна», СТБ.